пробіжку. О, гравця збірної Туреччини. Арбітри, кидок з далекої відстані збірної Туреччини за 2,5 хвилини до завершення другої чверті. Ще правника аж ніяк. Кидок з далекої відстані. Карі влучає. І Паріт. Ну ось, нарешті. Для Еміра Прельзіця це. Ну, є чисельна перевага у американців. Кидок з далекої відстані і Карі. Ну і ще 6 очок на рахунку Омара Ашіка. І де він до скарбнички своєї команди.